Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, студії Катерина Супрун. На зараз Дарії одразу до новин з фронту. Від початку доби окупанти лише один раз зірвали тишу. Неподалік Золотого 4 вели вогонь з великокаліберних кулеметів. Станом за минулу добу, 21 жовтня, з боку окупантів було зафіксовано 4 порушення припинення вогню, один з яких із застосуванням забороненого мінськими домовленостями озброєння. Новини коронавірусні. Надія Савченко та її сестра Віра були виявлені в аеропорту з підробленими ковід-сертифікатами. Як вам новина? Це виявилось, ну, потім поліція розповідала, це вже журналісти дізналися, що співпали і дата народження Віри і Надії Савченко, ось цей ковід-сертифікат. І їхні на жовтому папері. На жовтому папері, так. Тут всі їхні дані є, але не розкривали прізвище та ім'я, але вони співпадають з датою народження і Віри, і Надії Савченко. І так їм тепер готують, за даними поліції, кримінальне провадження за статтею 4 статті 358. Підроблення документів, вони будуть направлені на документи, це на вивчення і проведення необхідних експертиз, а далі буде ухвалюватися рішення про вручення підозри Вірі і Надії Савченко. Ну, мало, треба більше. Тому що в Україні за сьогодні зафіксовано 23,5 тисячі випадків COVID-19, понад 600... Ось ми зараз 600, побачимо. Та, вище. Ага, 614 летальних випадків. Серед тих, хто захворів, 1800 діти, медпрацівники, 3091 людина. Ну, госпіталізація не слаба, така понад 5 тисяч людей тільки за добу. І ми зараз знаємо, що лікарні деякі вже не справляються, тому що обмежений медичний персонал, персонал, правильно. Ну, невтішна нині ситуація. Поліція затримала чоловіка, який кидав коктейль Молотова у будинок заступника Єрмака. Йдеться про Ігоря Жовку, який відповідає за напрямок європейської інтеграції. Чоловіка затримало, і за даними поліції, це 25-річний чоловік, і з ним нібито зв'язувались через Телеграм. Йому, за його словами, пропонували 4 тисячі доларів за те, що він кине цей коктейль Молотова, і йому обіцяли гроші надати після того, як новина про це з'явиться у засобах масової інформації. Детальніше читайте про це на сайті umn.ua. І прикра ситуація сталася з голівудським актором Алеком Болдуїном. Він вбив операторку на знімальному майданчику. Вона, це жінка українського походження. Це відбулося під час зйомок вестерну фільму «Іржа» в Нью-Мехіко. Нікому станом на зараз не висунуто звинувачення, йде активне розслідування, що відбулося, воно відкрите, і максимально, я так розумію, що всі сприяють тому, щоб дізнатися. Стрілянина відбулася на знімальному майданчику, операторку Галину Хатчинс її одразу доправили гелікоптером до лікарні, але, на жаль, там вже констатували смерть. Також отримав поранення Джоель Соуз, це режисер фільму. Його доправили швидкою до регіонального медичного центру. Що відомо про Галину Хатчинс, вона з України, виросла на радянській військовій базі за полярним колом, колись працювала журналістом-розслідувачем в Європі, а в Київському національному університеті вивчала журналістику, закінчила Американський інститут кіно в 2015 році, було їй 42 роки, ну, власне, знімала кіно. Так, це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Дуже дякуємо вам величезне. Дякуємо за вашу підтримку. Всі реквізити є для вас на сайті, для тих, хто хоче нам задонейтити гривнею. З вами були Назар Сидорій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей. Бережіть себе.